Вітаю! Я Олександр Мусієнко, військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Сьогодні в програмі поговоримо про підтримку Заходу, про ситуацію на півдні, про те, як українські сили оборони готують плацдарми і проводять деокупацію наших теренів на півдні, а також про ті виклики політичні і зовнішньополітичні, які можуть стояти перед нашою державою і владою восени, і дещо про питання множинного громадянства. Антонівський міст – все. Чи вдалося ЗСУ зруйнувати плани ворога? Я думаю, що так. Якщо ми говоримо про плани наступу на Миколаїві, на Одесу, то так. Хоча там ще можна сказати, що хтось із російських військового командування, російського чи політичного керівництва там і продовжує пропаганду про те, що вони все одно підуть на Одесу. Але ну, об'єктивні фактори свідчать про те, що це зараз неможливо. Через те, що, по-перше, наносяться удари по складам з боєприпасами, зокрема Нова Каховка, інші місця зосередження, скупчення сили боєприпасів на півдні, командні центри, засоби протиповітряної оборони. І крім того, ми бачимо, що фактично під вогневим контролем знаходяться всі основні переправи з лівого берега на правий берег Херсонщини, де зосереджені російські угруповання військ. До цього додається велика кількість нелояльного до окупантів населення. Все це в комплексі створює серйозний зараз психологічний тиск. Ну от зараз те, що відбувається, це психологічний тиск на противника, щоб вони вчинили черговий акт, жест доброї волі, да, і просто пішли звідти. Ну, поки що така можливість ще у них зберігається. Ну, але плани зруйновані. Навпаки, зараз стратегію намагається вимальовувати і нав'язувати цю порядок ведення війни. Зараз якраз українська армія і веде до того, щоб поступово деокуповувати території на півдні. Задній план. Чому Європа все більше віддаляється від війни в Україні? Ну, я скажу так, що Європа не однорідна, так, незважаючи на те, що ЄС колегіальний в тому, що буквально нещодавно вони продовжили санкції ще на півроку проти Росії, якраз за повномасштабну агресію проти України. Вони, в принципі, домовилися про зменшення споживання газу на 15%. Це теж удар по Росії. Просто в Європі зараз тривають дискусії, які досить серйозні, вони стосуються і України, і не тільки України. Наприклад, зараз ідуть дискусії про те, що треба збільшити видатки на оборону в Європі. А хтось каже, що можуть бути негативні наслідки для економіки, не треба цього робити. Так? Хтось каже про те, що треба Україні надавати більшу збройну підтримку. А є такі країни, як Угорщина, прем'єр якої заявляє про те, що ну, не треба зброю давати, ще й санкції треба проти Росії обмежити. Ну і плюс досить активно включилась російська агентура, треба сказати зараз, і російські агенти впливу, які намагаються розхитувати звідси і відставка уряду в Італії, Драгі і багато інших моментів. Але навіть Німеччина, про яку досить багато скептицизму було, все-таки буквально нещодавно передала додаткові системи «Марс», це реактивні системи залпового вогню, і «Панцергаубіци» 2000, які три одиниці, які теж, в принципі, потрібні, які використовує українська армія. Тобто, попри будь-які намагання Росії роз'єднати ці, скажімо, єдність, вона все ще зберігається. Хоча окремі течії, які намагаються розхитувати ситуацію, вони все ще є. Подвійне дно. Для чого Зеленський узявся за подвійне громадянство або за Коломойського? Ну, я думаю, що тут питання, вона, мабуть, і в політичній площині, і, ну, скоріш за все, виключно в політичній площині, так, і в площині зовнішньополітичні відносини з нашими партнерами. І, в принципі, якщо ми говоримо про громадянство, то ситуація загалом у нас складна в тому сенсі, що в нас, на мій погляд, не унормоване нормальне законодавство. Так? Тому що от юристи збираються, депутати збираються, офіс президента, всі сидять і між собою дискутують, а що означає та чи інша норма? Припинення, вихід з громадянства, призупинення, тощо. І виникає
колізій абсолютно. Це все було породжено ще ситуацією Саакашвілі, коли ми пам'ятаємо, за попередньої влади були випадки, то давали громадянство, то призупиняли, то забирали паспорт. І зараз ми це побачили на прикладі, там список був, ну ніхто цей список, не скажімо, не спростовував, очевидь, він має місце, там, де і Корбан присутній, і Коломойський, і Рабінович, і з видних, скажімо. Із відомих персонажів. Ну, це, до речі, до того, що подвійне заборонено, а потрійне, наче як і ні. Да? Да, множинне, типу, як його. Тому це абсолютно неунормоване питання. Так? І, звичайно, якби була мова про те, що хтось написав заяву про те, що він відмовляється від українського громадянства у зв'язку із набуттям громадянства іншої держави, це інше. Ну, але далі побачимо. Розумієте, тут, щоб відповісти на це питання, треба час, тому що тут в цьому випадку важливо, а як же будуть розвиватися далі події. Тому що якщо це питання, як пишуть деякі там в Сполучених Штатах і не тільки, що ми чекаємо екстрадиції Фірташа, Коломойського, там це одна площина. Якщо це питання дещо з інших політичних мотивів, можливо, що стосується закону про боротьбу з олігархами, це може бути інше, так, абсолютно. Тобто час покаже, чому взялися і до яких, найголовніше навіть не те, що чому, а до яких кінцевих наслідків це призвело. А те, що закон треба коригувати, це однозначно. Осінь 2022. Що чекає на Зеленського? Ну, я думаю, що на сьогодні, якщо, ну, знову ж таки, тут треба, мабуть, площини розділити військову і політичну, тому що військова зараз більш пріоритетна, країна дає відсіч російській агресії, і, звичайно, що якщо ми говоримо про військову площину, то завдання, вони чіткі, вони поставлені, вони зрозумілі, це деокупація і звільнення українських територій, і в цьому напрямку чекає подальша робота по підтримці, по, скажімо, об'єднанню зусиль з українськими військовими, українського народу і наших партнерів в спільній боротьбі. Тобто тут більш-менш зрозуміло. Що стосується політичної складової, то поки що я так само не бачу якихось процесів, рухів, які б могли похитнути там. Чи... Тобто навіть якщо щось визріває, вони гасяться. Так, але є два моменти важливих. Перший момент – це звернути увагу на те, як відреагувало суспільство, так, коли домовлялися про вивезення зерна з українських портів. І одразу так пішла хвиля, що це ж може бути якась домовленість з Росією. Це все одразу погасили і сказали, що в Росії ніхто нічого не підписує. І є Туреччина, ООН, ми підписуємо з ними. Так? І, скажімо, не під жодні російські гарантії, бо їм ніхто не довіряє. І це все зменшилось. Але це продемонструвало, що в разі якихось ось таких рішень, чи на порозі, на межі таких рішень, якась суспільна активність там, вона починає десь дещо рухатись. Це один сигнал, що треба кожен крок виважено пояснювати, комунікувати, доносити суспільству і спокійно це, що немає ніякої зради. І друге, це другий фактор, який пов'язаний, це зовнішньополітичні виклики. Тому що ми бачимо ось ця хвиля, яка періодично виникає, там, чи звільнення когось із Офісу Президента, чи щодо оточення, чи окремі там ДП, чи листи, хто пише, придумує, значить, про те, що контрабанда зброї йде з України там, і так далі. Це ж теж для того, щоб розхитати зовнішньополітичну єдність, тобто ось ці виклики, які будуть. Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче. На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті. Молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу, старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу. Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту». Наша мета у тим, щоб якомога більше українських оборонців доїхали живими. Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту.
в першу чергу для розвідників і медиків. Авто на фронті – це не розкіш. І не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живими з завдання на свої позиції. Ви бачите на екрані QR-коди карток МОНО, приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео. Схема така, як тільки назбирається сума достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт. Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні. Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook-сторінці. Посилання на неї під відео. У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом. Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!